У контексті тематичного тижня, присвяченого розбудові безбар'єрного середовища, для учнів початкової школи було проведено інтерактивну виховну годину. Її мета – формування емпатії, навичок взаємодопомоги та соціальної відповідальності змалечку. Під час вправ школярі вчилися помічати потреби інших, підтримувати друзів, дбати про довкілля та виявляти увагу до дорослих. Ці заняття допомогли дітям освоїти алгоритми командної роботи та навчитися розпізнавати емоційний стан оточуючих. Та виховує відповідальних громадян нашої країни.